Чи вважаєте ви реально Порошенка зрадником? Цікавлюсь тому, що якась динаміка на його інформаційне закатування в асфальт. Дивіться, я... Давайте так. Державна зрада, от ми розуміємо державну зраду певним чином, так, у нас вона складається, ми як люди, які виховувалися на мальчишки бальчиш і мальчиш плохіш, державна зрада – це коли мальчиш плохіш йде до буржуїна і каже, значить, цей, йдеш туди, там вони стоять, ти туди не ходи, ти сюди ходи, оточили. Все. Тобто, коли ти видаєш якусь інформацію осознано, тобто вирішуєш, що так воно і буде, здаєш інтереси своєї держави. Але є інша державна зрада. Коли ти, розумна людина, намагаєшся якось розпетляти, якось малою кров'ю вирішити проблеми, робиш помилки при всьому цьому, не хочеш на них звертати уваги, продовжуєш їх робити і по факту наносиш державі реально серйозні і репутаційні, і фінансові, і політичні, зовнішньополітичні, і внутрішньополітичні збитки. Ну, назвемо їх так. Тобто ти реально зраджуєш державу, але ти цього не усвідомлюєш. Тобі здається, що ти якийсь там діяч. Медведчук зраджував державу. Осознано. Він знав, що він робить. І я думаю, що хтось зраджував державу, називаючи це компромісом. Тобто він відверто вважав, що це не зрада. Да? Ну, тобто Юда, він йде і зраджує за гроші. А хтось йде і зраджує за місце під сонцем, за свою от гординя зраджує. Знаєте, він приходить і каже, от ми давайте, ми тут. Його дурять, країну нагибають. Чи це зрада? Та звісно. Чи він усвідомлював? Ні. Цілком ймовірно? Ні. Але це не означає, що він не зраджував. От і все. Зрада є зрада, підход до зради різний. І він є такий, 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 ось такий і ось такий. Я вам хочу сказати, що серед зрадників, є багато людей, які відверто вважають, що вони допомагають країні. Ну, тобто, зрадник, він же ж не відчуває себе зрадником, деякі зрадники. Ну, наприклад, якийсь ватан реально думає, що передаючи дані пересування українських військ, він реально допомагає Україні стати сильною під керівництвом Росії і Путіна. Ну реально, він же не буде. Я зраджую Україну. Ні, він там в своїй там голові складає цю схему зовсім по-іншому. От і все. Тому є такі зрадники, є такі зрадники, є такі зрадники, є ще, повірте, зрадників дуже багато. Але не всі розуміють, що вони зрадники. От і все.